Добрий день, з вами Наталя Миколаївна та наші дистанційні уроки математики. Ми починаємо! Сьогоднішній урок, тема називається «Задачі на зустрічний рух. Розв'язування складних рівнянь». Розгорни зошит, запиши сьогоднішнє число та пропиши каліграфічну хвилинку число 23 990, один рядочок. Будь ласка, давай з тобою обчислимо приклади. 84 000 поділити на 6 буде? Звичайно, 84 ми розділили, 1000 розділяємо на 60 000 та 24 000. 60 000 поділили на 6 буде 10 000, і 24 000 поділили на 6 буде 4 000. Отже, буде 14 000. Що ж буде, коли ми 84 000 поділимо на 60? Ми 60 позначимо як 6 помножити на 10. Так? Тоді 84 000 поділили на 10, залишається 8400. І так само, як в першому прикладі, так у нас виходить вже на 1 нуль менше, тобто 1400. В наступному прикладі в нас буде те саме число, але ще на 1 нуль менше, і буде 140. Наступний, 68 000 поділити на 4. 68 ми розділяємо на 40 000 та 28 000. Отже, 40 000 поділити на 4 буде 10 000, а 28 000 поділити на 4 буде 7 000. Отже, дорівнює 17 000. Якщо ділимо на 40, то прибираємо один нулик і буде 1700. Якщо ми 68 000 поділили на 400, прибираємо ще один нулик, буде 170. Задача. Голуб за одну годину пролітає 96 кілометрів. Скільки метрів пролітає голуб за одну хвилину? Яким чином можемо дізнатися? Правильно, дією ділення. Як? Нам потрібно 96 кілометрів перевести в метри. Отже, 96 000 кілометрів поділити на 60 хвилин, тому що в нас сказано, що є за одну годину, він пролітає 96. Отже, а знайти, щоб за одну хвилину, нам потрібно перевести в хвилини. 96 000 поділити на 60 дорівнює 1600 метрів. Отже, відповідь – 1600 метрів пролітає голуб за одну хвилину. Прочитай задачу. Розглянь малюнок. Мотоцикліст і пішохід одночасно вирушили на зустріч один одному. Швидкість мотоцикліста становить 50 км на годину, а швидкість пішохода – лише 5 км на годину. На скільки кілометрів вони зближаються за одну годину? А за 2 години? А 3 години? Давай подумаємо. Як же знайти, наскільки вони зближуються за одну годину? Якщо мотоцикліст їде 50 км в годину, а пішохід йде 5 км на годину, то за годину разом вони пройдуть скільки? Правильно, 50 плюс 5 км за годину. Отже, 55 км за годину зближається вдвох. Якщо ж за 2 години, то потрібно 55 помножити на 2 і буде 110 кілометрів на годину. А за 3 години 55 помножити на 3 дорівнює 165 кілометрів. Наступна задача. Прочитайте задачу, розгляньте малюнок і повтори за ним задачу. Розгляньте розв'язання задачі двома способами. Поясни, про що дізнавалися кожною дією.
Із села до міста виїхав автомобіль, рухаючись зі швидкістю 62 км на годину. Одночасно назустріч йому з міста виїхав мотоцикліст, рухаючись зі швидкістю 40 км на годину. Вони зустрілися через 2 години. Яка відстань між селом і містом? Давай подумаємо, що нам відомо про швидкість нашого автомобіля. Швидкість автомобіля була 62 км на годину. А мотоцикліста 40 км на годину. Скажи, будь ласка, що ми можемо дізнатися в першій дії? Правильно, в першій дії ми можемо дізнатися, скільки ж вони приїжджають за одну годину. А в другій дії? Так, помножити на 2. Давай розглянемо. Перша. В нас є спосіб. Перший спосіб. 62 множимо на 2 дорівнює 124 кілометри. Друга дія. 40 помножити на 2 дорівнює 80 кілометрів. Це в нас їде мотоцикліст за 2 години. І 124 плюс 80 дорівнює 204 кілометри. Другий же спосіб у нас буде такий самий, який ми з вами спочатку розказували. Тобто, перша дія – це 62 плюс 40, дорівнює 102 кілометри, вони проїжджають за одну годину. А далі 102 ми маємо з вами помножити на 2 і отримаємо 204 кілометри. Отже, що в першому способі, що в другому у нас буде 204 кілометри. Відстань між селом і містом – 204 кілометри. Наступна задача. Два пішоходи вирушили назустріч один одному і зустрілися через 20 хвилин. Якою ж була відстань між ними на початку руху, якщо відомо, що перший пішохід рухався зі швидкістю 75 км у хвилину? А другий зі швидкістю 68 метрів у хвилину. Яким чином ми можемо знайти? Нам треба розв'язати цю задачу самостійно двома способами. Або першим способом на три дії ми можемо з вами поглянути. Спочатку помножити відстань, яку проходить перший, знайти пішохід за 20 хвилин. Потім знайти, скільки ж проходить другий пішохід і додати. А можемо зайти загальну відстань і помножити на кількість хвилин. Зупиніть відео, виконайте цю задачу, потім перевіримо. Ну що, готові? 75 помножити на 20 дорівнює 1500 метрів. Пройшов перший пішохід. 68 множимо на 20 дорівнює 1360 метрів. Пройшов другий пішохід. 1500 плюс 1360 дорівнює 2860 метрів. Отже, 2860 метрів була відстань між пішоходами на початку руху. Або це 2 кілометри 860 метрів. Другий спосіб. 75 плюс 68 дорівнює 143 метри. Зближаються за одну хвилину. А потім 143 просто помножили на 20 і отримали так само 2860 метрів. В першому, в другому способах рішення однакове. Давайте розв'яжемо рівняння. B помножити на 8 дорівнює 64320 поділити на 3. Що треба зробити? Найперше, що треба зробити, це спростити це рівняння. Тобто, ми з вами ділимо 64320 ділимо на 30. Ми отримали 2144. Отже, B помножити на 8 дорівнює 2144. Що ж треба зробити далі? B дорівнює 2144 ділимо на 8.
Б дорівнює 268. Отже, 268 помножити на 8 дорівнює 64320, поділити на 30 буде 2144 дорівнює 2144. Наступне рівняння виконай самостійно у своєму зошиті. Зупини спочатку відео, продовжиш, коли будеш готовий. Ну що, готові? Х поділити на 30 мінус 168 дорівнює 427. Що треба зробити? Потрібно знову ж таки спростити його. Тобто ми можемо з вами перенести 168 в іншу сторону. Якщо ми переносимо його після дорівнює, так, на іншу сторону, то воно стає у нас знаком мінус. Було, а стало зі знаком плюс. Змінилося. Тобто, х поділити на 30 дорівнює 427 плюс 168. Звичайно, ми можемо порахувати, скільки ж буде 427 плюс 168. Буде 595. Отже, х поділити на 30 дорівнює 595. Далі вирішуємо звичайне рівняння. Отже, нам потрібно зробити х поділити на 30 дорівнює 595. Х дорівнює 595 помножити на 30. Х дорівнює 17850. Підставляємо і отримаємо 427 дорівнює 427. Ви впоралися. Будь ласка, розглянь малюнок та назви кути, що утворилися в результаті перетину двох прямих. Запиши спочатку назви гострих кутів, а потім тупих кутів. Назви, будь ласка, мені гострі кути. Правильно, гострий кут BOA та COD. А тупі кути? Це кут BOC, AOD чи будуть ще такі кути? Ні, їх не буде. Домашнім завданням буде виконати номер 316-317 на сторінці 67. Якщо наше відео було вам корисним, ставте лайк, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступний урок. Бувайте!